Привіт, друзі! Зіркові новини. Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Ми починаємо. Бізнес співачки Софії Ротаро в окупованому Криму хочуть відібрати. Про це повідомив один з російських пропагандистських телеграмів. У тому повідомленні було сказано, що ворог має намір націоналізувати та реалізувати на торгах готель артистки в центрі Ялти Віла Софія. Розмі також інформують про те, що співачка знає про наміри роззагарбників і зараз намагається продати нерухомість. Від 19-го готель закритий. Як причина вказана реновація. Утім, розмі пишуть, що насправді є певні проблеми з документами. Мовляв, за паперами це не готель, а п'ятиповерховий сарай із цоколем-площею 10,2 гектари. Продаж віли Ротару проводить непублічно. Пропагандистські канали повідомляють, що продавати готель артистка не хотіла. А що ви думаєте з цього приводу? Ставте лайк та пишіть думки в коментарях. Як розповіли нам ріелтори, судячи з цін та непублічного продажу, розлучатися з готелем власниця не хотіла. Лише вдала, що позбавляється майна в Росії. Переписала вілу на сина. Оцінила. В 2,5 мільярда рублів майже втричі вище за реальну ціну. Плюс розпорядилася не афішувати продаж. Пише Розмі. Нагадаємо, нещодавно молодша сестра співачки Ротару Ауріка Ротаро розсекретила, де та з ким артистка перебуває під час повномасштабної війни. Соня під Києвом у своєму будинку, як завжди. Син Руслан з нею так було і раніше. Вони живуть там усі разом, як у минулі роки. Що ж до сина Софії Ротару, Руслана Євдокименка, то в останній він з'являвся в інфопросторі в березні 22-го. Тоді він та його син. На Анатолія намагалися утекти до Молдови, але їх затримали. До речі, унукрота родині так і дійсно перебуває за кордоном. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок, почуємось.